У Мукачеві по вулиці Соборній розцвіли тюльпанові дерева. Понад 70 екзотичних рослин, красою та цвітом яких можуть насолодитися жителі та гості міста. Я думаю, це дуже позитивно. Ми всі з радістю гуляємо по цим вулицям, з радістю приймаємо все те, що робиться для міста, для наших жителів міста. І все позитивно сприймаємо. Ну, насправді, так, приємно, коли все вокруг зелене, круто розцвітає, багато різних дерев. Дякую владі, людям, які цим займаються. Свою назву рослина отримала за дуже своєрідну форму цвіту. Коли дерево квітне, складається враження, що на ньому багато тюльпанів. Мені подобається, що наш город озеленюється і приємно гуляти компанією з друзями. І дуже класно, що в нашому городі висаджуються такі екзотичні дерева, як тюльпанове дерево. Висаджування дерев є дуже важливим, адже вони слугують резервуарами для чистого повітря. Їх крони не лише створюють тінь, захищаючи людей від прямих сонячних променів, але й поглинають до 25% звукової енергії, створюючи для мешканців комфортні умови проживання.